Оголошували, були в штаб-квартиру НАТО. Коли тільки у людей забирають копійку, всі виходять на Майдан. Всі, до одного. Так само повинно бути у нас. Якщо цього не буде, якщо ми будемо терпіти, що з нас забиратимуть з уряду пенсії, пільги, обкладатимуть податками безперестанно, прикриваючись війною, до того часу ми будемо рабами і нас з нами будуть помикати. Ми повинні добиватися, інакше ця кров, яка пролилася, вона пролита намарне. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Як за матір любовну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою Якщо ваш парламент буде таким самим, як ваша болтовня, то пам'ятайте, що ця смерть була не остання. Що сьогодні рік? І чому так мало?
Чому наші люди сплять? Чому наші грузи 200 кожний?